Що можна виростити на місці колишнього смітника та як може змінитися місце всього за один рік? Сьогодні запрошую вас на оглядову екскурсію. Це місце, де колись був лише бур'ян та сміття. Восени 2022 року я тут все прибрала, посадила квіти. Це відео за літо 2023, а саме відео я вже озвучую у 2024. Тому можу сказати, які троянди, які рослини гарно перезимували і які зміни чекають вже цю клумбу, тому що змін тут дуже багато. Спочатку рослини тут висаджувалися спонтанно, із того, що в мене було, із того, що мені дарували сусіди, і, звичайно, я купила троянди. Тепер я підійшла більш структуровано до цього питання. Деякі рослини я повністю звідси заберу, це стосується хризантем високорослих, хризантеми мультифлори, а деякі багаторічники я сюди навпаки додам. Це вероніка і деякі види дельфініуму. Дельфініум дуже гарно виглядає з трояндами. У мене тут сіється однорічний дельфініум. Він теж неймовірно гарний, невибагливий, але в нього є така проблема, що він як насіється, то ви його не збудетесь. Багаторічний дельфініум замовляла у зеленого Едему, в них дуже гарні саджанці. В цілому я задоволена і ось недавно мала розмову в інстаграм, там дівчата теж хвалили, теж казали, що вони замовили дельфініум і були задоволені. Рослинка зветься хебе і вона не витримала різкої зміни погоди. Коливання температури від плюс 13 до мінус 13 дуже пагубно на неї повпливали. Зараз вона має такий не дуже привабливий вигляд, тому якщо ви хочете вирощувати хебе, краще це робити в контейнері. Хоч я зустрічала в деяких джерелах таку інформацію, що хебе зимостійкий. Ну, на мій погляд, це зовсім не зимостійка рослина. Високорослі хризантеми видаляють, тому що вони дуже сильно розростаються і перекривають навіть троянди. Ось так виглядає крокус роуз, зажата між хризантемами. Тому в цьому році хризантеми звідси прибираю, залишаю лише троянди, очітки. Ну і тут є ще реморус і, можливо, додавлю ще якісь декоративні трави. Вони мені дуже подобаються. Це відео – це дійсно калейдоскоп, нарізок різного періоду цвітіння, різних квітів, тому що і на це є причини, як і зміни в самому саду, зміни на клумбі, що будуть відбуватися, так і те, що на носі новий сезон, потрібно почистити телефон, пам'ять не безмежна, деякі відео видаляю, але хочу зберегти, як було, щоб побачити, ну, чого досягаєш кожного року, як змінюються твої смаки, погляди, тенденції, тому тут дуже багато різноманітних рослин. Ще я дуже люблю розглядати квіточки під приємну музику, згадувати літо, насолодитися цими чудовими яскравими барвами, ну і нагадати собі, що в мене де росте, тому що інколи я цю інформацію забуваю за зимовий сезон. Тому запрошую і вас зі мною на цю віртуальну прогулянку подивитися на різноманітні квіти і зарядитися енергією перед новим сезоном. Лимон-помпон, троянда, просто одна з улюблених моїх троянд минулого сезону. Я чомусь тут зловила її, коли вона вже відквітла, але дуже гарні яскраві квіти, і вона, до речі, досить непогано перезимувала. А ось Gold Mikado перезимувала так, що її прийшлось обрізати на дві бруньки від землі. Хризантеми, які квітнуть все літо, то моя щира симпатія, прихильність. Вони чудові, неймовірно гарні, в мене є різні кольори. А це троянда, яку я, напевно, бачила, ну, майже у кожного блогера, у кожному відео. Це троянда Ешлі. Неймовірно красуня, в неї дуже впізнавальні такі квіти, великі, махрові, ну, дуже гарна.
Помітити, флора дуже гарно перезимувала, не втратила жодного куща, просто не зрізала її шапку на зиму. Звідси вже прибрала, перенесла в інше місце. Високі хризантеми звідси вже прибрала, тому що вони розростаються і притісняють троянди. Ще один кущ Ешлі. В мене їх два, тому що вона мені неймовірно подобається. Левині ротики мені подобаються тим, що вони невибагливі, квітнуть все літо і самі насіваються. Дивлюся відео і ловлю себе на тому, що не можу згадати всі назви троянд. Добре, що я записала. Цю троянду пам'ятаю, це Кері від розплідника Бережнюки. Однорічні петунії нікому не потрібно представляти, всі їх знають, а їх головна перевага, на мій погляд, це просто неймовірний аромат. Він відчувається за декілька метрів від клумби. А ось гладіолуси таким яскравим ароматом похвалитися не можуть. Троянда принцеса Сибіла де Люксембург дуже гарна, має такий приємний колір та аромат, але дуже горить на сонечку. Ось ви бачите, як виглядають її квіти. Соняшники – це ті квіти, які кожного року є в моєму садочку. Саме цікаве, що я для цього не прикладаю жодних зусиль, вони насіваються самостійно. Троянда Цезар дуже гарна, дуже ніжна, і я її ось в основі обрізала, вона дуже колюча. Вона плетиста, але обрізати її зовсім незручно через оці колючки. Приємно переглядати відео, літні спогади, поринати в ці чудові барви та чекати нового сезону. Я щиро дякую вам за увагу, що ви зі мною подивилися, переглянули відео. Я маю надію, що воно додало вам якогось позитиву, енергії та наснаги. Я всім щиро дякую. Звичайно, бажаю вам мирного дня і квіткового настрою. До нових зустрічей!